Сьогодні пані Наталя розповість нам про особливості спілкування з людьми похилого віку, поділиться порадами та відповість на всі ваші запитання. Тому я з радістю хочу передати слово пані Наталії. Добрий вечір. Добрий вечір усім. Лізо, скільки учасників зараз? Зараз ми маємо 22 учасника. 22. Бо я так розумію, що мають ще дехто підтягнутися, та? Що не всі, що нас сьогодні багато, і це дуже дуже тішить, дуже радує. І давайте ми перш ніж почнемо, бо почнемо ми сьогодні так насичено, і в нас багато матеріалу. Я попрошу зразу презентацію запустити, щоб ми зразу з неї починали. Тема дуже цікава, дуже важлива, дуже життєва. І перш ніж, поки вона завантажується, так, наша презентація, напишіть, будь ласка, в чаті асоціації зі словом «старість». От все, що вам приходить на думку, давайте по три слова спробуємо. Може бути одне, але до трьох, не більше трьох. Просто в чаті, чат, в принципі, я бачу, так, відкрила. Ні, зараз не бачу, тому вже Ліза буде тоді озвучувати. А я буду озвучувати. Самотність, самотність, пенсія, спогади, журба, субсидії, тепло, досвід, онуки. Це так. Зараз такі асоціації людей. Сум, любов. Контрастні, так, контрастні. Багато теплих асоціацій, багато таких прохолодних, багато якихось таких законодавчих. Так, у деяких це сірість, спокій, насолода життя, мудрість. Свобода, розмови, подорожі, потреба підтримки. Чудово, чудово. Дякую, дякую. Все правда. Тобто все, що написали, все про сьогоднішню тему, все про спілкування з літніми людьми. Дуже важливо знати, що вона справді така різна. Так, справді старість отака різна, як ви це продемонстрували в своїх асоціаціях. І це нормально, що вона різна. Так, і це не означає, що якщо ми говоримо про смуток, про самотність, що це завжди погано, так? Інколи це те, що старість приймає, чому вона радіє, так? На що вона очікувала зрештою. Тому сьогодні дуже би хотілося з таким теплом поговорити про правду, так? Поговорити про те, що є насправді, щоб ми не ідеалізували, але водночас і не лякалися, так? Тому що там, де смерть, самотність, інколи ці слова нас можуть лякати, насторожувати, але ще раз скажу, що там багато тепла, так? Ні холоду, ні жари, а тепла, власне, такої нормальності, помірності. І в нас буде два блоки сьогоднішньої теми. Спочатку буду говорити я, буду говорити багато інформації, можливо, там приготуйте собі якісь запаснички чи занотовуйте. А потім ми будемо зупинятися і буду потребувати від вас фідбеку, вашого досвіду, бо знаю, що тут є серед вас ті, які вже дуже багато спробували говорити з літніми людьми, допомагати, підтримувати. Є волонтери, є ті, хто ще не пробував, але які вже багато знають, чи мають своїх дідусів, бабусь, і можете поділитися досвідом. Тому поїхали, рухаємося. Перша наша частина – це про що ми маємо знати. Дякую за другий слайд. Що ми маємо знати взагалі про людей літнього віку? Так? Тому що нам мало якось вивчити лише, так, зазубрити собі, що говори так і не говори так. Не можна говорити цього слова, чи можна говорити це слово. Так не буває, так? Ми не запрограмовані машини, які можуть зазубрити, вивчити, щось сказати. Буває, що ми щось забудемо. І тому, передусім, ми мали би відчувати, так, в певний момент певну людину, але ці відчуття все-таки пробудовані на цьому фундаменті знань, які маємо знати, так, які маємо розуміти про те, які ж ці люди, так, що ж в них особливого, бо вони всі різні, але водночас в них є щось дуже схоже. Щось схоже зв'язане передусім з їхнім здоров'ям, фізіологією, розвитком організму, мозг, змінами в мозку, так, тобто
тим, про що говорить вікова психологія. Отож, бачите, я вам тут зверху дала так, щоб ми з вами зорієнтувалися. Сьогодні ми не будемо говорити ні про ранню дорослість, ні про середню, але щоб ми розуміли, бачите, що рання дорослість – це 20, 40, 45 років, напевно, тут серед нас є люди у ранній дорослості. Середня дорослість – це 40, 45, 60, і пізня дорослість – це 60+. Тобто це така, якщо так згрубша розділити, щоб ми з вами розуміли, що чому ми сьогодні говоримо з вами про старість, яка тут так гарно навіть названа пізньою дорослістю. Ще старість називають геронтогенез. Можете зустріти таке слово, воно таке страшне, серйозне, але теж важливо його знати, бо багато такої наукової літератури використовується це слово. Дуже гарно її називають другою молодістю. Прекрасно і літературно її називають золотими роками. Загалом початок старості, якщо говорити про сьогодення, так, на сьогоднішній момент, це приблизно зі 70 років. Тобто, якщо бути відвертими, ми справді інколи важко побачити стару людину у 60-літній людині, так, це людина сповнена сил. Звісно, що так, згідно вікової психології, так, це вже рубіж початку цієї пізньої дорослості. В старості, але приблизно це так, от, ну, зі 70 ми вже точно говоримо, що це вже старша людина. Доки триває період старості, бачите, це єдиний період, який триває до смерті. Якщо в інших періодах ми кажемо, що там дошкільний вік триває, допоки не почнеться молодший шкільний триває, допоки не почнеться підлітковий, тобто завжди є якийсь наступний етап, який має початися, то цим наступним етапом в старості є смерть, так? Тобто це якийсь такий певний рубіж, і смерть – це як початок іншого життя, так? Тобто як щось, що теж ми не сприймаємо як дуже печальне. Міжнародна класифікація виокремлює такі періоди геронтогенезу, бачите, це є похилий вік, щоб ми розуміли, що ще й так ділиться, що приблизно це 60-75 років, є старечий вік, це вже 75-90. І довгожителі – це 90 років і старші. Для того, щоб ми… Навіщо нам ця інформація? Щоб розуміти, що якщо ваш телефонний друг має 60 років, і якщо він має 90 чи 75, це різні телефонні друзі, так? Тобто це люди, які… Так, вони обидва будуть у віці пізньої дорослості, чи старості, чи довгожительства, але зміни в їхньому організмі теж будуть такими, що вони будуть трохи не схожими один на одного. Тобто, очевидно, що вже буде трохи кволіше здоров'я, можливо, якісь зміни будуть сильніші у пам'яті, в мисленні. Щоб ми розуміли, що так, це також велика різниця. Від 60 до 90 людина проживає ще купу років і міняється. Наступний слайд, будь ласка. І от що нам важливо знати, тобто що очевидно, так, що перед тим, ніж ми зателефонуємо, знайдемо собі цього друга, так, зателефонуємо Лізі і скажемо, я хочу бути волонтером і мати друга, що ми маємо знати, тобто що на нас може чекати. Може і щось не співпасти з цього списку, але зазвичай так є. Це зменшення обсягу уваги і можливе погіршення пам'яті. Так, у віці старості для нас не новина, що справді погіршується пам'ять і може трошки, ну, і може погіршуватися увага і, очевидно, також інші психічні процеси. Знижується загальна інтелектуальна діяльність, тобто людині трохи складно вже багато інформації осмислювати, читати, хоча якщо людина була, якщо ви будете мати справу з телефонним другом, не знаю, професором, кандидатом наук, якимось, хто все життя займався інтелектуальною діяльністю, може бути так, що він буде ще цілком в силі і навпаки буде дуже хотіти і прагнути з вами говорити про якісь теоретичні, глибокі наукові речі. Що робиться ще? Так? Часто знижується самооцінка. Так, літні люди – це ті, яких відбувається зниження самооцінки, не завжди, але це… Те, про що ми маємо знати, вони чому? Тому що вони стають менше задоволені собою, вони стають невпевненими в собі. Ну, згодьтеся, в нашому суспільстві особливо, так, всі реклами, де ми бачимо літніх людей, ну, лише там, де рекламують ліки для літніх людей. Що
чому знижується самооцінка? Ну, все, тобто я не потрібний, я не задоволений собою, не впевнений в собі. Не завжди, так? Тобто це просто можемо знати, що інколи ми будемо говорити з людиною, а вона постійно буде хилити до того, що та нічого я не здатний, та нічого в мене не вийде, та ти мене от тут надихаєш, кажеш, що все буде добре, але насправді так не є. Тобто, щоб ми розуміли, що це теж щось таке притаманне цьому віку і не дуже акцентували на цьому увагу. Погіршення здоров'я, ну, це очевидно. Зміна економічного стану, так? Людина вже не завжди відчуває себе такою, так, опору матеріальну має, бо, очевидно, це є вже завершення роботи, робочого стажу. Погіршення здоров'я, втрата друзів чи інших близьких, і часто це втрата така не просто втрата, як в нас, коли ми говоримо, коли ми молоді, так, молоді чи середня дорослість, ми кажемо, та, вже не маю цього друга, бо переїхав в іншу країну, бо шукав там якогось іншого життя, чи розвивав свою кар'єру, чи я вже не дружу там, чи не спілкуюся, бо я переїхав, я змінив житло. Тобто наша, ми теж втрачаємо якісь дружні стосунки, але вони зв'язані з рухом, з розвитком, так? Вони зазвичай про щось, про зміни. То тут втрата зазвичай тих, кого вже просто немає. Тобто втрата сильна втратою фізичною, так, тобто людини просто не стало. Тому, звісно, вони це важко переживають, цього друга вже зовсім нема, так, чи близької людини. Науковці виявили, що також нервові процеси старості послаблюються, тобто багато осіб стають схильними до меланхолійного типу темпераменту, вони такі дуже повільні бувають, так, і маємо те, чим людина займається постійно, що би вона не робила, вона це проходить через це. Так? Ну, наприклад, провідний вид діяльності дошкільнят – це гра. Вони вчаться жити через гру. Це не просто їхня забаганка погратись. Так? Вони постійно хочуть грати. І бачите, цікавий вид провідної діяльності в людей літнього віку – це внутрішня робота, спрямована на сприйняття свого життєвого шляху. Тобто, постійно вони пропрацьовують глибоку внутрішню роботу. Як я прожив це життя? А що могло бути по-іншому? А як могло бути по-іншому? Чому я цього не зробив? Що доброго я зробив? Не дуже вони думають про майбутнє, ну, бо того майбутнього вже не так багато лишилося. Не дуже думають про теперішнє, поговоримо пізніше, чому так відбувається. Вони живуть минулим, так? Тобто живуть і аналізують, і проводять цю таку внутрішні розкопки свого минулого у своїй душі. Загострюється потреба в спілкуванні з друзями, так, і особливо з друзями, які мають спільні інтереси з ними, тобто справді загострюється, так, як в підлітків, що вони не можуть, в них мусять бути ровесники, так, їм вже недостатньо батьків, мають бути люди їхнього віку. То в літніх людей дуже схоже, так, тобто в них загострюється, щоб був такий, як я, такого ж віку. Родинне спілкування часто задовільняє потребу в любові, визнанні, безпеці, тобто якщо вони мають родину, ви будете мати справу з людьми, які зазвичай будуть більш, родину, яка дбає, так, вони будуть більш впевнені в собі, задоволені відчуттям безпеки. Якщо не мають цієї родини, це теж будуть більш такі часто тривожні люди, так, занепокоєні. І може зростати рівень страхів, очевидно, так, це і страх смерті, і самотності, і хвороби, і якісь ірраціональні, дивні страхи, незрозумілі для нас. Тобто це те, що може супроводжувати старість, що... З чим ви можете зіткнутися, будь ласка, наступний слайдик. І також я би хотіла також, щоб ми зразу з вами паралельно подумали передусім собі, бачите, бо коли ми вже почали з вами цей вебінар і ви писали слова, які асоціюються зі словом «старість», все одно було багато слів такого трохи сумного змісту. Так? І якщо ми починаємо з людиною спілкуватися, з нашим телефонним другом, настроєння на те, що старість – це сумно, це хвороба, це нещасно, це так печально, це тривожно, і ще перед тим згадуємо той попередній слайд, де так все ого-го, і пам'ять гірша, і мислення, і рідні лишають. Ну, тобто, коли ми оце все ще проаналізуємо, то людина, з якою ми спілкуємося, буде дуже це відчувати. Вона буде відчувати, що ми так її от, ну, ніби навіть якщо ми не будемо хотіти жаліти, ми внутрішньо так будемо її жаліти. Тому цього бути не може, так? І для того, звісно, ми маємо бути налаштовані на позитив і розуміти, що якщо б ми відкинули культ молодості, який зараз є в нашому суспільстві, я вірю, що він колись
зникне цей культ, і що саме ви і ми з вами будемо тими, хто буде це міняти, то ми побачимо, що є невимовні скарби старості, просто неймовірні, так, які, про які треба говорити, говорити не тільки цим людям, говорити нам, говорити самим собі, щоб ця радість для нас також, старість була також для нас радісною, бо подивіться, на старості є купа вільного часу, так, це прекрасно, це те, про що ми мріємо часто, будучи молодими. Вони мають багатезно вільного часу. І коли я працюю з коли ми працюємо з волонтерами, то літні люди – це найпрекрасніші волонтери, попри те, що дійсно ми як молоді можемо там щось розгрузити, загрузити, принести, прибігти, занести, так? Очевидно, що ми не попросимо цього старших людей. Але що говорить волонтер в дорослому віці чи в юному віці? Що він каже? Ну, як я буду мати час, я це зроблю, так? Літня людина ніколи не каже, що якщо вона буде мати, вона завжди має час. Застуд, так, з'являється така імунна пам'ять, справді літні, і не тільки старші люди, з кожним роком ми починаємо все менше підхоплювати якихось таких вірусних захворювань, тому що вже міцніший наш імунітет. Значно ж слабшають чи зникають симптоми алергії. Ну, звісно, що про імунітет тут не мова зараз про ковід, але загалом про якісь такі грипи, застуди. Слабшують симптоми алергії, так, в літньому віці, менше мігреней, менше поту, відхід від дріб'язкових інтересів, зверненість до головних цінностей життя, адекватна переоцінка власних бажань, можливостей, ну, і ми бачите далі там багато всього, і мудрість, і здатність швидко забувати, одна із прекрасних рис літніх людей, так, тобто, що вони не пам'ятають усього, що пам'ятаємо, наприклад, ми з вами. Тому, якщо можна, ще наступний слайд, перш ніж ми перейдемо до таких важливих речей, вже які маємо пам'ятати, з ними говорячи, так, бо в нас сьогодні буде про телефон і про те, як спілкуватися, і правила спілкування. І зараз, власне, той перший блок, про який я казала, це вже останній слайд цього блоку, бо той перший, якщо ми забудемо сьогоднішні всі поради щодо спілкування, то пам'ятаючи цей блок, так, згадавши собі в пам'яті, ага, стоп, так, тобто ця людина... А, в неї понижується самооцінка, добре, я це знаю, що ще з нею відбувається? Тобто ці речі, які ми просто маємо засадниче знати, так? Ми маємо їх розуміти, бо далі я вірю, що ми підберемо слова, навіть якщо їх забудемо. Отут такі важливі, може трохи багато тексту, але я вам не буду його зараз читати, я просто його передам, ви собі можете заскріншотити, десь може як нагадування таке перед розмовою чи час від часу, так, згадувати, бо ми маємо про це знати, що рівень активності в житті суспільства, так, дорівнює тому, наскільки ця людина буде задоволена собою. Тому що ми можемо з вами дуже багато всього робити, говорити, переконувати, але якщо ця людина ізольована, самотня, якщо вона не спілкується, не відчуває себе частинкою суспільства, результати нашої розмови, я не скажу, що вони будуть даремні, бо, можливо, ми єдиний, хто буде, з ким вона буде спілкуватися, але якщо ми можемо зробити щось, щоб вона стала активною в житті суспільства, зробімо це. Складно на сьогодні, так, але так завжди не буде, ми перейдемо цей період, нема зараз активності навіть для нас в суспільстві, так, ми всі в таких ізольованих умовах, чи рекомендації бути в більшій ізоляції, але однак, тобто, якщо ця людина буде відчувати себе важливою, потрібною, так, що вона може щось зробити, допоможіть, будь ласка, не знаю, сплетіть якийсь шарф, мені потрібно там подарувати знайому, я хочу вас попросити, будь ласка, зробіть це. Тобто вона вже потрібна, вона вже є частинка цього суспільства. Далі, ідеалізація минулого і тенденція до життя спогадом. Ми про це говорили. Літні люди живуть минулим. Вони будуть говорити вам про минуле, вони будуть його ідеалізовувати, воно буде прекрасним для них, найчудеснішим. Навіть якщо їм тоді було непросто, вони згадають і скажуть, ні, це було чудово. Вони не згадають, що було погано в Радянському Союзі, вони скажуть, що він був прекрасним. Тому що він був, і він був в їхньому житті. Тобто, дехто згадає і критично помислить, але така от ідеалізація, от все, що було тоді, це було просто найпрекрасніше. Вони забувають все погане, стирають. Було погано, але вони це забувають. І я часто жартую і кажу, що
коли ми батьки, так, якщо серед вас хтось має дітей чи має знайомих батьків, бо я маю двох дітей, і я за собою ловлю вже той момент, що якщо я починаю вже дитині говорити щось про мої часи, і що в мої часи було там краще чи по-іншому, то я вже сама до себе усміхаюся і кажу, так, старість іде. Тобто ми, коли ми це починаємо говорити, це вже про те, що ми трохи переходимо той період і починаємо ідеалізувати наше минуле. Не таке воно було ідеальне, така властивість наша з віком його дуже ідеалізовувати. Так, погляд на себе не через окуляри світу. Ви навчитеся дивовижної здатності саме в літніх людей не дивитися на себе через окуляри світу. От вперше, з перший вік, коли їм стає байдуже. Байдуже, що скаже світ. Байдуже, що скажуть інші. Це прекрасно. Якщо ми цього навчимося раніше, ми будемо дуже щасливими. Це ну не настільки не критично байдуже, так, але часто ми дійсно, а що скажуть люди? І оце скажуть люди, нас тормозить в багатьох моментах. То вони вже не дуже про це думають, так? В них дійсно, що я про це думаю і хочу я цього чи не хочу. Так, прив'язаність до дрібниць. Очевидно, що в них має бути все на своєму місці. Ваш дзвінок має бути в той момент, коли ви сказали, що ви подзвоните. Дуже дрібні прив'язані речі. Не можна їхню чашку переставляти, не можна міняти. Так, для них це теж відчуття безпеки, опори і важливості і поваги до них. Емоційна відстороненість. Бачите тут цю картинку, я її часто показую, коли мова йде про те, коли діти кажуть, дорослі діти, чому моїм батькам байдуже там до цієї проблеми, або чому вони такі відсторонені, або чому вони такі якісь замкнуті, чому вони мені допомагають. Бачите, тут сидить чоловік, та і хоче йому щось розказати, там не знаю, наприклад, інша людина, а він начебто його це не хвилює. Це такий захист. Це захист, людина з літнього віку не витримає сильного якогось, не знаю, стресу. І тому вона стає просто такою от байдужою, начебто байдужою, трохи себе приторможуючи десь ці сильні реакції, щоб вберегти себе. Тому вони насправді не байдужі, просто так, така особливість з'являється така емоційна відстороненість. Заклопотаність. Так, вони заклопотані. Вони заклопотані, бо заклопотаність – це також про відчуття контролю. Якщо я постійно готую пиріжки, всіх годую, напихаю всім кульочки, я чимось зайнятий, я щось контролюю, я контролюю, скільки мій внук з'їв пиріжків, значить, я потрібна бабуся. Так? Тобто, це якщо ми їй скажемо людині сядь, припини, перестань це прибирати та відпочинь собі трошки. Часто ми можемо цим нашкодити, так? Тобто це класно. Їхня заклопотаність – це теж потреба в тому, що я в безпеці, я потрібен, так? Тому супер, готують, хай готують. Зрештою, вони також розфарбовують свої будні оцією зайнятістю. І вікова ситуаційна депресія – це теж про що ми маємо знати. Так, вона в них буває, вона переживається як відчуття якоїсь власної непотрібності, нецікавості, пригніченості. Ну, і ще вони можуть вам розказувати, що їх постійно хтось утискає, якесь оточення, хоче їм нашкодити, що хочуть їм там зла. Це теж ознаки депресії. Тобто, щоб ми теж не робили з мухи слона і не говорили «ой-ой», хтось постійно утискає мого телефонного друга, і його не чує, не розуміє. Це не завжди так. Часто це просто таке, знаєте, замальоване в такі сірі тони депресії. І ми маємо вміти це вислухати, звісно, прийняти, але адекватно, критично це оцінити. І далі в нас підуть з вами 5 важливих речей, таких блоків, про які ми не маємо забути в телефонній розмові. Але я так розумію, Єлизавету, що є якісь запитання, так? Такі, щоб, як ви, скажіть, якщо є такі, що зараз їх важливо озвучити, ми можемо їх зараз, ну, якщо вони такі до теми особливостей людей літнього віку, зараз хвилинку я вимкну. Так, якщо вони про це, то можемо зараз, якщо ви вважаєте щось таке, одне-два питання можемо зараз задати. Ні, наразі немає запитань, є лише коментарі стосовно того, що погоджуються, наші глядачі погоджуються з вашими тезами, і в Фейсбуці були передали коментар стосовно дуже гарного прикладу. Є благодійний проєкт «Старість на радість». Це, до речі, до того підходу, що старість – це гарний період життя, насправді. Ось тому, кому цікаво, можна загуглити та подивитися, як вони саме спілкуються та взаємодіють з літніми людьми. Тому я думаю, що можна переходити надалі по нашим блокам.
Ось, якщо будуть коментарі, які дуже такі гострі, я буду реагувати. Але ось я зараз повела запитання від Анни, як краще реагувати на щасливі згадки про Радянський Союз і ідеалізацію цього Союзу, коли ви спілкуєтеся з підопічними? Угу. Ну, тобто, про згадки минулого. Угу. Дякую за запитання. Воно про те, що ми будемо зараз говорити, бо вони точно у вас будуть такі ідеалізації, і у вас точно виникне питання, як на це реагувати. Я думаю, що ви цю відповідь зараз розшукаєте серед наступного матеріалу, який я скажу, але якщо дуже просто і зразу відповісти, то приймати. Приймати, так? Приймати те, що говорять літні люди, не намагатися їх змінювати, постаратися подивитися через їхні скельця на цей світ, ми зараз про це поговоримо, і, ну, а далі вже, чи ви зміните ці погляди? Ну, дуже малоймовірніше, що ви їх зміните і в чомусь переконаєте протилежному. Але прийняти, вислухати, дозволити дуже багато всього розказати цій людині. І що найцікавіше, що саме тоді, коли ці люди багато розказують, коли ми їх не перебиваємо, коли ми їм дозволяємо виговоритися, вони нарешті починають чути самі себе і можуть тоді змінити думку. Тобто вони себе чують і кажуть, та ні, щось я вже по-іншому думаю, так? Тобто це так цінно, бо тільки ми переб'ємо і скажемо, послухай мене, ну то в них з'явиться ще більший азарт нас переконувати. Добре, дякую. Ще і... запитаннячко виникло одне. Анастасія запитує, як підтримувати свого телефонного друга, якщо вона помітила, що в нього почалась вікова депресія? Як вирішити цю ситуацію або діяти саме в цій ситуації? Якщо ви це помітили, бо бачите, власне, помітили її ознаки. Тобто помітити, що почалася депресія, може лише психотерапевт, лікар, психіатр. Тобто ми не маємо права, навіть психолог не має, ну, не може точно гарантувати і стверджувати. Він може бачити симптоми, так? Може бачити ознаки депресії. Якщо ви їх побачили, ви можете... Це залежить дуже індивідуальна ситуація. Звісно, дуже ідеально підштовхнути якось родину, саму людину, так, до спілкування з психологом, до якогось фонду, де працюють з літніми людьми, до якогось проекту, де там є фахівці, спеціалісти, які це помітять і будуть проводити з такою людиною заняття. Тому що дуже ефективні є справді практики роботи з такими людьми, особливо коли вони опиняються в спільній групі взаємопідтримки, так, коли от є ровесники. Поїхали далі, я думаю, що... Можна я лише додам зараз до цього, якщо ви спілкуєтеся з своїм телефонним другом і помічаєте в нього такі ознаки, то краще написати координаторам, волонтерам в телеграм-боті, ось, щоб ми потім могли знайти фонд або ще якісь інші способи допомогти. І в нас є ще одне запитаннячко від Тані, але я думаю, що Тетяна не дуже обрається, якщо ми залишимо його на кінець, зафіксую, та потім в кінці я передам розпікерці, добре? Добре, добре, так, так. Угу. Поїхали далі. Так, наступний слайд, будь ласка. Так. Це ще навіть не про 5 порад. Я забула про існування цього і наступних слайдів. Давайте ми їх дуже швидко пройдемо за 2 секундочки. Отож, про вибір стратегії. Ми ще не сказали, що є 2 вибори стратегії в людей. Це є підтримка і розвиток соціальних зв'язків. Тобто я в соціумі, я в суспільстві. І є дистанціювання від суспільства. Теж про те, що сказала тільки що Ліза, помічаючи те, що людина вибрала другу стратегію, теж повідомляйте, так? Тому що якщо людина вибирає другу стратегію, я дистанціююся і я не з вами, я входжу в такий глибокий якусь, в такий стан самотності, теж про це інформуйте, можливо, людині потрібна допомога. Наступний слайдик. Наступний. Це я для вас такий дуже, знаєте, це не є 3 типи людей, ви якісь наукові, це просто так для вас, щоб ви трошки усміхнулися, не знаю, чи побачили такі життєві. 3 типи людей золотого віку. Наступний слайд. Це є вічно молоді люди, я думаю, що ви таких бачили, так, неймовірні такі, радісні, невгасимий інтерес до життя, відсутність егоїзму, нести світло в душі, вони творчі, тобто от такі дуже-дуже сонячні, сяючі люди. Наступний тип – це важкі старі люди, так, з нестерпною поведінкою. Приклад такої людини є дуже гарно представлений в книзі Поліанна,
тих, кого вона відвідувала, там така була людина літнього віку, яку витримала тільки ця Поліанна, так, яка вона приносила їй курячий бульйон, вона казала, ні, я хотіла сьогодні там іншу страву. Тоді вона приносила цю страву, вона казала, ні, я хотіла курячий бульйон. Тоді вона почала їй приносити всі страви, які вона хотіла. Тобто така неймовірна витримка цих людей, з ними не можна вступати в конфлікти, якісь такі загострювати ситуації. Вони справді це такі часто дуже, за їхнім життям стоїть інколи дуже непросте життя, так, дуже невиговорене, непроговорене, і нам просто їх все одно треба дуже підтримувати. Про них ми теж згадаємо далі. Наступне – це звичайні старі люди, такі, які кажуть, вмру то вмру, старість то старість, та все добре, дитинко, а як в тебе? Такі, без якогось особливого оптимізму, але і не дуже в такому складному, якомусь, не знаю, емоційному стані. Це так, щоб ми з вами зрозуміли, бодай, щоб ви для себе своїх телефонних друзів так трохи розділили на типи, щоб вам було простіше. Отож, п'ять, наступний слайд. П'ять важливих пам'ятаю. Що ми маємо пам'ятати, можна і не варто, як почати підтримати, завершити розмову з моїм телефонним другом. Бо можна ще дуже багато всього радити вам, як з ними працювати в групах взаємопідтримки, як там ці чашечки переставляти чи не переставляти. Але це зараз не до цього проєкту, бо вам доведеться з ними тільки говорити. Так? Поки що, може ви колись приїдете до них в гості, але поки що це телефонний дзвінок і якась така віртуальна, на відстані розмова, на відстані. Отож, перше це, що ми маємо пам'ятати. Я на вершині дослідника на позиції жирафи. Чому на позиції жирафи? Насправді, це один із таких персонажів ненасильницької комунікації, описаної Маршалом Розенбергом, так? Коли жирафа – це тварина з найбільшим в світі серцем, серед тварин і з найдовшою шиєю. Тобто вона страшенно, людина-жирафа – це та, яка дуже любить і яка дивиться з висоти, тобто яка цю картинку оцінює сповна, не просто вузько так дивиться, так, а вона бачить не тільки злу людину, а вона бачить людину з нестерпною поведінкою і бачить оте її минуле, яке, можливо, вплинуло на формування цієї поведінки. Тобто дивиться так мудро на це все, перш ніж щось порадити і втрутитися. Що означає дивитися з вершини дослідника? Наступний слайд. Що саме? Про що тут мова? Отож, перше – це уважність замість осуду. Я завжди рекомендую дивитися на літніх людей, спілкуватися з ними так, ніби ви дивитесь на погоду. Ви ж не злетайся, не кажете там, змінися негайно, там, перестань падати дощ, або сонце перестань гріти менше, та ти мене діставло, там, не знаю, туман. Ми ж не сваримося з ними, так, ми просто кажемо, сьогодні дощ я не дуже це люблю, звісно, або дуже люблю, але дощ. Тобто ми це не міняємо, ми дивимося, як завжди рекомендую дивитися, знаєте, як дослідник, так, ніби ви спостерігаєте за цією людиною збоку, і вам так надзвичайно цікаво, чому це вона себе так зараз повела, і як краще повестися по-іншому, не осуд, не зразу нападати, так, а дивитися на світ через їхні скельця. І є така історія, як жінка постійно дивилася через вікна на те, як сусідка вивішувала постільну білизну, і вона постійно чоловікові своєму казала, чому ця сусідка пере таким якимось жахливим порошком, чому вона так неякісно пере, чому ця білизна неї постійно брудна і в плямах, допоки той чоловік її не помив вікна в їхньому домі, і білизна зразу стала білою. Тому так само, інколи ми дивимося просто через якісь інші скельця, вони можуть дивитися через отакі скельця, в яким буде весь час здаватися, що все брудне, так, або все якесь печальне, і постаратися подивитися якось час від часу через їхні окуляри і сказати, я би теж так бачив, якби я дивився через таке скло. Тоді показати їм, розказати, як ви це бачите, і, можливо, з часом вони знімуть свої і вдягнуть ваші окуляри. Але це відбувається дуже поступово. Наступне – це безумовне прийняття. Любити і приймати назад, наступний в цьому. Любити і приймати такими, якими вони є, так, як спостереження за погодою, те, що ми казали. І останнє – це принцип черепахи. Він діє не тільки з людьми літнього віку. Якщо ви черепаха сховається під панцир, так, і для того, щоб вона вилізла, вона має відчувати довіру, має вам довіряти, має відчувати безпеку, опору, тепло. Якщо ви візьмете найбільшу у світі палку і почнете товкти по черепасі, вона не вилізе.
Так? Тобто, якби ви не стукали, якби ви не кричали, вона не вилізе. Вона вилізе тоді, коли ви посадите її біля каміна, буде тепло, затишно, включите музику, вона вилізе. Так? Тобто, так само будь-яка людина від нашого нападу вона не розкриється, не буде нам довіряти, не почує нас. Так? Тільки тепло, тільки лагідність і увага до них. Наступне пам'ятаю. Це я водій нашої розмови. Так, може дивно звучить, ви зараз скажете, що це порушення прав людей літнього віку, але десь так собі таємно в глибині душі пам'ятайте, ми водії розмови з ними. Ми ведемо цю розмову, ми за кермом. Звісно, колись вони нас можуть повести і ми довіримося, але тримаємо, так? Тобто ми тримаємо цей штурвал і це важливо, тому що ми вже багато знаємо, тому що ми все-таки з позиції такої людини, яка є телефонним другом, яка багато знає, яка, бодай, прослухала цей вебінар і попередній, яка має таких координаторів, як Ліза, який може щось написати, попросити про допомогу. Так? Тобто ми водії, ми тримаємо в своїх руках, ми якось відповідальні, зрештою, за цю людину, з якою ми спілкуємося. Що означає про водійство? Тут у нас така найдовша, одна з найдовших частинок. Давайте наступний слайд. Тут багато практичних порад. Тобто, можливо, тут будуть відповіді на ваші запитання, які ви ще хотіли задати. Перше, віру з мого настрою. Спілкуйтеся з літньою людиною тоді, коли ви в доброму настрої. Ну, принаймні, в доброму мається на увазі не роздратовані, не якісь знервовані. Страшенно передається, надзвичайно. Це, як знаєте, як засіб від комарів, ми включаємо його і ми його не чуємо, але комарі не прилітають. Так? І так само тут. Ми кажемо, зі мною все нормально, я нормальний, все гаразд, я дзвоню. Якщо ми всередині якісь роздратовані, злі, не хочемо цього, людина теж, ми її зарядимо. Ми зарядимо цим і вона буде це відчувати. Тому наш настрій передається. Ми маємо бути в такому позитивному, доброму настрої, спілкуючись з ними. Далі, вічливість forever. Завжди вічливі. Що би не сталося, навіть якщо нам кажуть погане слово, ми вічливі, так? Ми мудрі, зрілі, дорослі люди. Далі, я творець теми розмови. Яка може бути тема? Тому що насправді вам потрібно буде її творити, міняти, переводити, будь-яка. Насправді, абсолютно будь-яка тема може бути з ними, але щоб не виникало негативних емоцій і не вела вона до конфлікту. Тобто, старайтеся, ви вже трошки нащупаєте ці теми, ви будете знати, яка буде заряджати негативом іншу людину, старайтеся тоді цих тем уникати, або якщо ви готові там поговорити, то якось тоді з підтримкою або з психологічною підтримкою для тієї людини. Найважливіша, так, це розмова про минуле, ми вже про це говорили. Такі розмови для них дивовижні, вони переносять їх в минуле, і коли вони в минулому, вони відчувають себе молодими. Тобто, якщо ви можете поговорити про їхнє минуле і запитати, а розкажіть мені та, а розкажіть мені це, а розкажіть, як ви там зустріли, закохалися, як це у вас було, а що ви тоді, а що ви про це думаєте? Тобто з минулого вони зазвичай дуже радісно це відчувають, якщо це не зв'язано з якимись сильними негативними емоціями. Далі, наступне, я бачу багато плюсиків і транслюю позитив, якомога частіші слова підтримки. Тобто старайтеся дуже багато бачити плюсів. От вони вам розказують, наприклад, ви запитуєте, що ви сьогодні робили, так, чим ви займались? Та нічим, щось сьогодні, нічого не мала сил, так болить голова, болить серце, болять ноги, то тільки зварила суп і позвонила лікарю. І ви кажете, слухайте, я лікарю не можу передзвонити вже тиждень, я відкладаю, маю купу справ, переношу цю нашу зустріч, я занедбав своє здоров'я, ви така молодеча, ви передзвонили лікарю, я так захоплююся вами, я так вчуся вас, а суп, я супу вже тиждень не їв, просто весь час в бігах з цим, тобто плюси, у всьому бачите плюси, підтримувати, говорити, що суп це взагалі для вас вершина можливого з вашою зайнятістю, так, зварити суп, а як ви варите цей суп, а який у вас рецепт, тобто багато плюсів, щоб вони самі повірили, що вони справді класні, цінні. Так, мій голос йде по східцях донизу. Що це означає? Старайтеся не говорити дуже високим тембром голосу. Літні люди взагалі, він може їх трохи дратувати, коли такі високі тони, і вони можуть гірше чути. Тобто вони краще чують нижчі тони голосу. Ну, це коли вам хочеться дуже так сонячно і все розказати, так напівпищачим голосом, то трохи його спускаємо повільніше і такий нижчий тембр.
Так, наступний момент. У мене достатньо часу. Тобто ви маєте сказати цю фразу, ви маєте передзвонити тоді, коли у вас його достатньо. Далі в нас буде така умова, порада, що коли у вас його недостатньо, ви тоді кажете, в мене перерва 10 хвилин, я маю 10 хвилин, щоб з вами поговорити. Це теж ок, це теж нормальний варіант. Але старайтеся виділяти той час, коли у вас його достатньо, щоб вони знали, що... Вони можуть підшукати слова, подумати, пригадати минуле, поставити запитання. Коли ми запитуємо їх щось, ми теж часто можемо пришвидшувати. Так? Ну, а людина просто шукає слова, вона підбирає їх, згадує. Тому ми маємо терпеливо чекати. Так, я пам'ятаю музику імені мого телефонного друга. Про що? Це про те, що наше ім'я – це найпрекрасніша музика для кожного. Якомога частіше звертайтеся по імені. Дуже часто звертайтеся по імені. Далі, я повторю без проблем. Якщо потрібно повторити, вони можуть забувати вже багато речей. Ключова фраза має бути в кінці вашого речення, ключове слово, тому що вони теж вже можуть забути. Коротко, дуже чіткі фрази, дуже прості, без всяких там ускладнених, підрядних і сурядних ставок. Так? Просто чітко. І такий дуже важливий момент, я не розжовую жуйку моїх труднощів. Не жалійтеся їм на своє життя годину часу, так? Не треба. Пам'ятаємо про цю стіну, коли вони трохи самі навіть від рідних дітей ніби стають такими емоційно віддаленими, бо не можуть витримати оцих всіх проблем, подій, що відбуваються в суспільстві. Тому не розжовуємо їм ще наші труднощі. Можемо сказати, що щось там не дуже приємно, попросити в них поради, але не жалітися. Телефонний друг не для того, щоб ми їм жалілися глибоко на наше життя. Так, і в запитаннях давати вибір, так, яку ви сьогодні вдягнете сукню, так, або яку ви парасольку візьмете сьогодні. Давайте їм вибір, щоб вони відчували себе теж значимими, і важливо людину чимось зайняти, мотивувати, так, подарувати їй враження, відчути себе потрібною. Наступний слайд. Так, ми зараз маємо 45 хвилин. Чудово. Наступний слайд, будь ласка. То в нас такий, тут він довгий, далі вже будуть всі коротші. Так, я хочу бути в курсі вашого життя. Чим довша перерва, тим більше фраз-кліше. Про що це? Якщо ви дуже довго не дзвоните, у вас буде щораз більше таких, як справи, все добре. Чим частіше ви дзвоните, тим більше є про що говорити. Тобто про якісь дрібні речі, от навіть сьогодні, та про суп. Я сьогодні передзвонив, і я вже говорю про суп, який ви варили. Тобто, чим більше я в курсі вашого життя, тим мені цікавіше з вами говорити. Так, це ми вже говорили, що не лише по графіку можемо робити там неформальні дзвінки, але завжди попереджайте, скільки є часу, і трошки розказуйте про своє життя. Про неформальність мається на увазі, що ви дзвоните і кажете, в мене 5 хвилин, я з друзями на боулінгу, але я вам хочу розказати, як це класно, як ми сьогодні гарно провели час, і запитати, як ваше здоров'я. Ну, або як приїжджав ваш внук чи не приїжджав. Тобто цей неформальний дзвінок часто також для них може бути дуже цінним і таким. Але ви попереджаєте, що у вас там тільки 5 хвилин. І зазвичай причиною пояснюєте таку причину, яка від вас не залежить. Тобто, що ви не можете. Все, директор кличе і вас нарада. Ви не можете нічого змінити, бо їх це теж може образити. Так. Зі мною розмовляє доросла людина. Теж пам'ятаємо, це не дитина, це не маленька дитина. Так, вона потребує так багато уваги, як дитина, але це доросла людина. Ніколи з ними не спілкуємося, як з дітьми. Так, щодо чуття, так, нагадуємо їм, чи взяли слуховий апарат, чи вставили батарейку, чи знають, де вони його поклали. Тобто якісь такі нагадування теж практичні. Потрібна ваша порада, супер. Запитуйте їхню думку, їхню пораду, особливо там, де вони компетентні, там, де вони працювали. Якщо вони класний інженер, порадьте мені щось з цього. Якщо вони, не знаю, там перукар, як ви думаєте, яка зачіска буде личити? Тобто дуже багато з їхньої, показати їм, що вони ще важливі і цінні. Так, маленькі новини даруємо їм, щось з життя, що відбулося добре, якесь світле. Не нав'язуйте своєї допомоги, але дуже багато їм дякуєте, так? Дуже багато вдячності. Так, замінюєте безмісно. А, не говоримо, заспокойтеся, не переживайте, забудьте, зберіться, так? Тобто інколи, можливо, варто це сказати, але все-таки вони для них, вони потребують чогось такого душевнішого і вислухати, не просто закрити цю проблему. І професійно завершувати розмову. Що це мається на увазі? Поступово попереджувати. В нас з вами залишилося ще 15 хвилин.
Або 10 хвилин, і я вже змушений буду бігти, в мене поїзд сьогодні, бо в мене там закриють магазин, я не встигну купити хліба дітям, не знаю, придумайте важливу причину. Але в нас ще є достатньо часу, щоб з вами поговорити. Тобто попередьте їх заздалегідь. Ну це так, як я не раджу їх порівнювати з дітьми, але водночас сама порівнюю. Так, як дитині ми кажемо, вона грається, ми кажемо, іди спати. Що вона зробить істерику? Так? Якщо ми скажемо, в тебе ще купи повну часу, щоб ти дограв, домалював, склав ці іграшки, і тоді ми підемо спати, і ми чітко їй розкажемо, вона тоді це зробить, так? Тому що вона ну, не відчуває ще оцього, що йде вже в цю секунду. І так само їм попередьте поступово, так? Не різко, не обриваючи. І диригент я, якщо під час розмови стає нудно, ви змінюєте тему, так? Що зміняєте і повертаєте. Так, наступний слайд, будь ласка. Після нього в нас буде кілька запитань, ну, тобто я дозволю ваші запитання, а тоді в нас залишиться тема конфліктів. Наступний слайд, будь ласочка. Ау, так. Так, я співпереживаю, а не жалію. Тут, добре, наступний. Тут про те, що... можна наступний. Тут про те, що ми не сюсюкаємося, не жаліємо, не оплакуємо, ми співпереживаємо, це різні речі. Що таке так, дивіться, от, жалість. Жалість – це мене пожаліли, я безпомічний, нещасний, слабкий, не даю собі ради, мені співпереживають – це рука допомоги, так? Зі мною хтось є, мене це мотивує. Тобто це два поняття дуже різні, і важливо, щоб ми для себе зрозуміли, що ми все-таки в співпереживанні, а не в жалінні. Далі, бути старим, слабким – нормально, а не соромно. Так? Це важливо теж нам зрозуміти, що це нормально, це не є соромно, не є погано, це нормально, що ви забули. Таке буває, буває, що ви забуваєте, але я вам придумала таке нагадування, і ми з вами будемо вже це пам'ятати наступного разу. Так? Від старості втекти неможливо, і ми не винні у їхній старості. Це те, що ми маємо собі розуміти, так? Що немає нашої вини в цьому всьому, але ми їх підтримуємо. Відчуття провини не включаємо, включаємо відповідальність. Так? Що я можу зробити? Що я зараз готова? Я готовий з вами порозмовляти. Підтримуйте їх і себе обов'язково також, що я молодець, я справився, я гарно поговорив, це була чудова телефонна розмова. Так, внутрішньо себе підтримувати. І останнє в цьому пункті – це... запитуємо себе частіше, ставимо собі таке запитання, хто я. Так? Це для таких вже волонтерів, які справді це практикують, які постійно в цьому. Чому я це говорю? Бо ну, навіть от було питання про депресію. Так? І людина в депресії, я хочу щось зробити, я зробив, я написав Єлизаветі, я підключив знайомих, я порекомендував людині піти там в якийсь благодійний фонд, який поруч біля неї, але вона не міняється. І тоді волонтер починає ще відчувати страшенне відчуття провини. Так? Що я маю з цим зробити? Тому питання, хто я? Я волонтер, який беру участь в проєкті «Мій телефонний друг», який сьогодні зателефонував літній людині, який поговорив з нею про те, як їй вдалося в 90-ті роки кризи купити собі машину. І вона мені про це розповіла. Все, крапка. Я не лікар, не Бог, не психотерапевт, не рятівник, не ліквідовувач її депресії. Більше того, я волонтер, який написав Єлизаветі, я включив свою відповідальність. Я волонтер, який підключив, подивився якийсь вебінар. Все. Тобто я не той, хто мав її врятувати. Інколи це також стається, коли людина помирає, і це теж дуже важко переживає волонтер, бо він вважає, що він був винен в чомусь, на що міг вплинути чи зробити. Тому запитуйте себе, так, щоб ви розуміли свої межі своїх зобов'язань і дякуйте собі за те, що ви їх виконуєте, хваліть себе, підтримуйте. Так. Тобто це важлива річ. Можна наступний слайд, щоб ми просто побачили, про що він буде. Так, грози – це нормально, про конфлікти, про гарячі точки в наших розмовах, але перед ним хочу ваші запитання, тому що буде ще оця одна така... пам'ятка, так, важлива, і тому, Єлизавета, озвучте зараз щодо того, що було про запитання. Так, пані Наталя, тут є два запитання, одне було раніше. Якщо друг без нас... Ліза, я вас не чую. А так? Краще? А маякінь, будь ласка, ще хтось з учасників, чи чути мене чи ні? Чутно, бо я не чую нікого і не чую Єлизавети. Так, мене чути, скоріше, Наталя, це скоріше всього у вас якась проблема зі звуком.
Ага, да, тепер чути, тільки тепер, до цього часу не було чути, так. Все, добре. Тоді я зараз задаю запитання від Тетяни. Якщо друг без настрою або в нього щось трапилось, краще його підтримати чи дати йому час заспокоїтись? Відчувайте як краще, бо інколи, бо якщо ви йому дасте час заспокоїтись, це теж підтримка. Ну, тобто, це теж підтримка. Якщо ви скажете, розкажіть мені, як вам зараз, що би ви, що вам зараз сказати, що би ви хотіли, що би вас втішило, або, наприклад, ви переключите, інколи буває, що допомагає переключити просто їхню увагу і сказати, а розкажіть мені, не знаю, там, яка вас погодиться, або ще якісь, можна переключити увагу, можна, якщо ви розумієте, що ви почали говорити щось таке позитивне, і казати, слухайте, а ви чули, що таку добру новину, що щось там відбулося, і людина, ви бачите, що вже починає з вами на цю тему підключатися і стає веселішою, тоді класно, ну тоді це теж той шлях, який ви вибрали, відчувайте, бо якщо це такий дійсно смуток сильний, то скажіть, що ви можете просто побути, помовчати поруч біля неї, так? Скажіть, я можу з вами помовчати, я можу. Дуже гарна ідея, якщо ви знаєте, що людина часто в такому настрої, придумайте з нею, складіть список, що їй дуже подобається. І нехай під час телефонної розмови з вами вмикає собі, наприклад, музику, яку вона любить, робить собі чай, який вона любить. Так, запитайте, ви зробили цей чай, що ми з вами, де музика увімкнена, супер, говоримо, спілкуємось. Тобто постарайтеся їй придумати, чим вона собі може його скрасити, але, звісно, це дуже залежить від проблеми, з якою зв'язаний смуток. І ще є одне запитання від пані Ольги. Скажіть, будь ласка, що ви можете порекомендувати, коли людина постійно повертається до теми смерті? Це людина з інвалідністю, яка ізольована вдома. Ну, це такі бувають такі нав'язливі думки, і в їхньому віці це теж буває, очевидно, це щось, чого вона повертається до теми страху. Зазвичай це тема страху, тобто тема смерті, це тема того, чого я боюся. Зазвичай так. І тому, звісно, це потрібна підтримка розмови, але найідеальніший варіант це замінити думки про смерть життям, так, заакцентувати на житті, тому що ви зараз живете, ти зараз живеш, ти живий. І акцент на житті, бо, як то кажуть, що неважливо, скільки днів в своєму житті, важливо, скільки життя в твоїх днях. І дати їй життя в її день, так, постаратися цій людині дати життя, тобто наповнити її життям, власне, про ізоляцію. Тобто людина, яка в ізоляції, їй це дуже складно зробити. І тому всіма силами намагатися зробити так, щоб вона мала інші теми для розмови, зустрічі ідеально, якби це були живі зустрічі, це прекрасно, можливо, це вдасться з часом, будемо вірити в це. Але хоча б, щоб ці теми просто замінювались на теми про життя. Чим більше ми будемо говорити не бійтесь тої смерті, ми далі будемо говорити слово смерть, і далі будемо, знаєте, як тою дорогою їхати. Нам треба протурувати іншу доріжку, нам треба піти іншим шляхом, щоб цей трохи замило, але провести інше. І той інший маємо придумати ми, так? Тобто, яка це буде тема про життя з цією людиною? Або якесь завдання цій людині? Відчути себе, вона живе, так? Тобто, вона щось робить. Але це, насправді, окрема тема. Почитайте також якісь статті. Є багато про смерть, про сприймання смерті літніми людьми, про екзистенційні кризи, про роботу з страхом смерті. Тобто, це глибока тема. І до неї неможливо відповісти зараз вам швидко, так. І вона дуже індивідуальна, ця тема, з кожною людиною. І тут ще як доповнення було запитання, а чи можна підтримувати загалом тему смерті в розмовах? Адже це природні, як інші речі в нашому житті, так само, як і життя в іншому світі. Тобто такі великі абстрактні речі. Чи можна про них розмовляти, в принципі? Абсолютно, тому що буває так, власне, що якщо ми самі боїмося цієї смерті, ми будемо самі її уникати. Якщо ми боїмося цієї теми, ми будемо її уникати, і інша людина буде розуміти, що це справді щось тоді таке страшне, чого уникає вже навіть мій телефонний друг, він теж цього боїться. Тобто якщо я про це спокійно говорю,
ну, значить, це не так все. Так, про це треба говорити, говорити дуже спокійно, але щоб про це спокійно говорити, треба нам дійсно самим заспокоїтись перед цим. Так? Тобто, якщо ця тема для нас є гостра, не розкрита, не проговорена, вона буде фонити. Вона буде фонити в цих розмовах, в розмовах з дітьми. Часто, коли ми навіть говоримо про тему смерті з дітьми, що має перше бути? Усвідомлення батьками, бо зазвичай дитина питається, батьки уникають, з'їжджають з цієї теми. І все, і для дитини стер, так, з малку до старості. Ні, тобто, ну, смерть – це мостик, так, ну, для мене, як для християнки, це місточок між життям і життям, ну, це так. А далі вже дивіться, як ви з цією людиною поговорите, і говоріть про життя, говоріть про те, що ви зараз живете, яке воно чудово у вас, розкажіть мені про нього. Ну, тобто, але ця тема дійсно така, про неї треба говорити, ну, бо ви ж не припините цієї розмови. Але можете сказати, що поговорити наступного разу, наприклад, і підготуватися, поговорити з психотерапевтом, з фахівцями цього проекту, попросити поради в Єлизавети, вона вам підкаже якогось фахівця. І можете сказати, так, я про це з вами поговорю, давайте наступного разу, і це дуже важлива тема, я дуже хочу про неї поговорити, наприклад, так. Угу. Добре. Та тут ще запитання стосовно смерті не закінчиться. Дивіться, якщо людина мріє про смерть, бо вона є інвалідом, розсіяний склероз має і мало рухлива, в неї постійні болі. Про що говорити тоді? Як краще перевести розмову на більш позитивну тему? Так, це теж така дуже складна тема. Якщо вона мріє про це і має сильні болі, це перше, що говорить нам про те, що треба зробити все можливе, щоб надати цій людині підтримку, не тільки вашу, не тільки телефонного друга. Так? Тобто це має бути психологічна підтримка або підтримка рідних. І дійсно це той момент, коли треба писати в чат-боті і коли треба, ну, збиратися і багато сил підключати різних людей, тому що, ну, тільки вашої розмови, напевно, що буде недостатньо. Так? Тому що, ну, вже коли мріє про смерть, це дійсно вже питання сенсу життя, це питання дійсно фізичних болів, які впливають також, а можуть і ліки сильно впливати на певну поведінку, на певні слова. Так, тобто людина сама може навіть так не думати, але справді цей вплив ліків може теж її вводити в якісь такі негативні думки. Тому це справді краще в цей момент підключити команду. Це такі тривожні нотки, про які... Може бути, що людина так просто говорить, щоб її пожаліли. Теж такий варіант можливий, але зазвичай це ні. Тобто зазвичай це такі тривожні ноти, які, ну, бо просто так люди не говорять, так? Тобто це біль, особливо коли це біль. Тобто тут треба підключати дійсно фахівців, і це довга зазвичай робота, не робота одного дзвінка чи одного дня. Угу. Добре, можемо рухатися далі, так, Єлизавета? Так, так, давайте. Так, бо я вас знову не чую. Так. Тоді переходимо до конфліктів. Грози – це нормально, це четвертий. Говоримо, коли такі стаються гарячі точки в наших розмовах. Давайте наступний слайд, будь ласка. Угу. Так, що маємо собі запам'ятати? Що агресія проти агресії – це найбільша помилка. Тобто, якщо ми почнемо відповідати агресивно на агресію, зараз мова конкретно про агресію, про такі напади, крик, так, це наша найбільша помилка. Що маємо для себе зрозуміти? Що наші емоції є різними. Відчувати злість є нормально. Ненормально її проявляти агресивно і так, щоб ображати інших людей. Це ненормально, але нормально її відчувати. Цю людину, з якою ви говорите, очевидно, ви не зміните, не навчите її емоційному бути, але це не в ваших обов'язках зараз. І ваше завдання – просто усвідомити, що раз вона відчуває злість, і цією злістю стоїть якась потреба, нереалізована потреба, якийсь щось, що їй не дуже комфортно. Але ви це розумієте, і ви не відповідаєте на агресію агресією. І як тільки відповідаєте агресію на агресію, ви програли. І це нерівний біль, в якому ви завжди програєте. Тому стриманість, уважність, до вас крик, ви без крику. Я володар своїх емоцій, так? Тобто я ними керую, і я шукаю щит. Шукаю щит не свій, не
щоб мені захиститися, а шукаю щит в цієї людини. Тому що зазвичай агресія – це є така агресивна поведінка, це якийсь щит, яким вони закриваються, щоб не показати того, що їх зранює, що болить. І я тоді розумію причину агресії, так, і усміхаюся, ну, про себе, там, до себе. То я розумію, що зараз ця людина така зла, тому що вона боїться справді, що немає, вона, наприклад, розізлилася через те, що якийсь лікар там їй порадив не ті ліки, які вона хотіла, чи дуже дорогі ліки. І вона на що вона злиться? Ну, вона насправді зараз вона боїться, так? Вона боїться, що вона їй ліки ці не поможуть, або що вона їх не купить, цих ліків, що вона не зможе їх купити, що вона відчуває себе безпорадною, нікому не потрібною. Не знаю, дуже багато ще інших речей, які можуть стояти за цим. Але цей щит називається там, ви такі всі, і ти такий самий, і вся молодь неправильна, ну і все. І вона захистилася, сама цього, ну, не хотіла вона себе так поводити, але так сталося. Далі. Я транслюю протилежну емоцію і поведінку. Це дуже цінна для вас порада, ну, цінна і для мене. Ну, це перше, що я собі згадую в моментах конфліктів, криків, агресії з іншим опонентом. Так, ми маємо стати протилежною, маємо проявити протилежну емоцію. Тобто, якщо до нас сильно кричать, ми маємо говорити пошепки. Якщо до нас там дивляться агресивно, маємо дивитися з любов'ю. Тобто, інша людина тоді починає ставати схожою до нас. Чим більше ми тоді, тим вона вище, знов вище, вище, і так накалюється наш конфлікт. Тобто, іншими словами, уявити собі, що вона, що там її поведінка – це вогнище, а ми – крижана вода. Так? І чим більше ми крижаніша, тим швидше ми загасимо це вогнище. Тобто транслювати протилежно, це працює завжди і з дітьми, між іншим, також, коли вони не керують, не можуть ще керувати своєю поведінкою. Діти ще не можуть, літні люди мали би могти, але часто їм вже це складніше робити, бо це дійсно зв'язане з такими особливостями віковими. Так, можна попросити, щоб під час розмови співрозмовник увімкнув музику, те, що ми з вами вже говорили, так, улюблену подушку обійняв, покривало, тоді теж буде спокійніший. Часто дякувати собі за стриманість і терпеливість, те, що я вам говорила, дякуйте собі, я витримав це, я молодець, переводжу теми розмови, так, я не зірвався, я прийняв це. Далі, старші люди важко піддаються змінам. І якщо на зміни реагують агресивно, є така дуже гарна порада Галицького, він працював багато з людьми літнього віку. Наприклад, вам треба людину в чомусь переконати, сказати, що ні, це не так, і це вже не працює, і ви там перекисом не полікуєте собі горло, вам треба випити там цей антибіотик, перекис не працює. Але ж люди впевнені, що ні, так, вони вирішили, що це діє. І тоді в нього така дуже гарна порада, що ви заходите як лев, що заходить у клітку тигрів. Тобто не як хтось переляканий, а як такий дуже досвідчений. Тобто ви розказуєте, що ви мали досвід спілкування з найвідомішими, там, не знаю, якимись медиками, лікарями, що ви спілкувалися з якимось там професором, і він вам сказав, що так, є така теорія, як перекис, але що інша, вона значно ефективніша. Тобто не з точки переляканої людини, яка каже, ну як мені вас переконати, ну чому ви мене не чуєте? Тоді ми дуже слабкі, так? А з такого от лева впевненого, і каже, слухайте, я точно знаю, що вам поможуть ці ліки, а не цей перекіс, який ви хочете там, не знаю, прикладати до горла чи щось з ним робити. Так, наступне це, не дуже заглиблюється у зміст скарг. Ми вже теж про це говорили. Тобто вони можуть бути вам скаржитися, що заставляють їх вигулювати собаку, при тому, що вони самі можуть говорити, що вони її хочуть вигулювати, що їх заставляють готувати їсти. Тобто вони можуть дійсно якось, ну, їм просто інколи хочеться, щоб ви пожаліли, підтримали, але, власне, не завжди це, якщо це не є щось таке, як ви говорили, там, та, що я хочу вмерти, інші речі, які є дуже тривожними сигналами, про які треба повідомляти зразу Лізі і підключати команду, то тут ну, якось оцініть це критично. Бо якщо ви чуєте, що це такі дуже схожі скарги, але людина все одно розказує потім про цього собаку з радістю, як вона гуляла, то може це просто момент якогось жалю, щоб ви пожаліли її. Ну, не так пожаліли, як поспівпереживали, як ми з вами говорили, а підтримали, яка вона молодець. Дозвольте співрозмовнику вповні висловити свою думку, а ви паралельно уявляйте себе через років 30-40. Так, це теж дуже гарна порада, вона така дуже складна, але дозвольте. Нехай висловить, нехай прогримить цей грім, ви громовідвід, та, ви його приймаєте, але уявіть себе тоді в його віці і спробуйте якось теж уявити, що вам було дуже важко прийняти якісь зміни, якщо б ви дуже вірили в те, в що ви зараз вірите. Так, дозволяйте співрозмовнику
Так, коли людина навчає вас уму розуму, вона намагається виправити власні помилки. Це теж важлива річ. Якщо вас чомусь вчать, вони часто проговорюють це і виправляють свої помилки, включають батьківство, виховання. Подякуйте. Скажіть, що ви обов'язково це візьмете до уваги, а якщо вам це згодиться в житті, то вони взагалі будуть щасливі, якщо ви їм скажете, що це спрацювало. Так, і дивіться, є така дуже важлива фраза, яку, з якою ви ніколи їх не переможете, бо ви ніколи не були в їхньому віці. Це ударна зброя. І тому ми не можемо їх переконати часто в чомусь, бо вони кажуть, я в твоєму віці був, а ти в моєму житті. Так, тому я знаю краще. Тому так, окей, згоджуємося. Дійсно, я в вашому не був, і звісно, я приймаю, що я можу чогось ще не розуміти. І частіше слова любові і вдячності – це безумовно, так. Тобто завжди їм такої, навіть коли мова йде про ці, тобто я відчуваю, мені здається, що зараз у вас якийсь такий трохи, мабуть, втомлений чи роздратований голос. Ну, принаймні, мені так, я так думаю, можливо, ви втомилися, як ви сьогодні спали, так, тобто, називаємо емоцію і за нею зразу питаємо про потребу, так, пробуємо, тобто, де, яка потреба, про що це говориться, про що цей щит, ну, тобто, що він. Бо людина прекрасна, чудесна, наш друг, ми його любимо, ми цінуємо, ми в захваті, ми на нього дивимося як жирафа, як дослідник, як на погоду, так, ми ж не нервуємося, не міняємося. Наступний слайд. Так, часом їхня агресія є без видимих причин. Теж маємо розуміти, що це наслідок моральної і фізичної втоми, що накопичилася часом від незадоволеності собою. Їхньою мовою це виглядає також часом саме так. Значить, доводжу, значить, я переконую і росту в своїх очах. Що ми маємо ще робити? Не порівнювати їх з бабусями, які займаються трьома видами спорту, не вживають м'яса, тобто не розказувати їм, що є хтось кращий і ви можете. Ну, тобто не порівнювати, цінувати те. Порівнюємо тільки з самими собою. От дивіться, минулого тижня ви робили те, що мені обіцяла, цього тижня ви вже про це забули. Пам'ятаєте, вам минулого тижня було від цього краще. Але ви про це забули. Або навпаки, дивіться, ви цього тижня це робите, а минулого тижня ще не робили. Я горджусь з вами. Ну, тобто, вам це вдалося. Тобто, тільки саму з собою. Так, прощати їм, бо прощати вміє тільки сильний. Далі, що ми ще таке, бо всього вже не озвучимо, вже просто собі заскріншотте. Так, так, так. Перемикання уваги, вже теж про це говорила, дуже м'яке. Просто перемикаємо. Сильний гострий конфлікт перемикнули та спрямували вибух в якусь іншу тему, емоційну, радісну і так далі. Більше позитиву, їм треба дуже багато позитиву. Інколи існують теми, як невизнана держава, теми, які ми з ними так і не зійдемося так в них. І так ми їх і залишимо. Нехай заморозимо їх, передамо, переадресуємо комусь іншому. І якщо тема дуже важлива, то сказати їм, чому для нас це важливо, переконати їх, мотивувати і сказати, що ми дуже про них турбуємося. Тобто я це вас прошу, тому що не просто там підіть до лікаря, випийте, полікуйтеся. Ви для мене дуже, мені дуже важливо, щоб ви були здоровим. Я дуже хочу, щоб така прекрасна людина, як ви, от забула про цей біль. Я знаю, що є ліки, які їй допоможуть. Будь ласка, скористайтеся цією порадою. Тобто з любові, так? Бо мені не все рівно. Не тому, що я вам наказую, бо я такий розумний. Що я люблю. Наступний слайд, я так розумію, що це більше вже до цієї теми нема, бо я вже не пригадую, чи якісь ще поради збирали, якщо можна. Так, все. І зараз, поки буде Єлизавета озвучувати мені запитання, якщо вони ще якісь є, будь ласка, п'яте пам'ятаю, так, я вам його не написала, бо воно буде ваше. Давайте ми пригадаємо, які були. Перше пам'ятаю, це була, дивлюся з позиції жирафи, так? Тобто велике серце, безумовне прийняття і дивлюся з висоти через окуляри цієї людини, як на погоду. Далі наступне, пригадуємо, що в нас було. Я водій нашої розмови, так? Я знаю багато речей, будую тему, формую, веду, переводжу. Друге, так, третє, я співпереживаю, а не жалію. Четверте було, я розумію, що існують грози, так, конфлікт – це нормально. Якісь агресія – це, ну, щось, якийсь щит, за яким стоїть щось, що треба підтримати, допомогти. І п'яте – це до вас. Будь ласка, напишіть, як ви думаєте, що дуже важливо, що є п'ятим, яке треба пам'ятати. І може тоді Єлизавета якось собі розділить, так, щоб вона бачила, де вже поради, а де питання. І ми можемо зараз відповідати на питання і тоді озвучити, що написали слухачі. Бо я так розумію, що в нас залишилося 7 хвилин. Якщо ми працюємо до 20 хвилин, то в нас ще 7. Тому так.
Друзі, будь ласка, пишіть, яке ваше п'яте, що ви пам'ятаєте, що ви можете запропонувати. Ось. А стосовно питаннячок не було. Хочу сказати, що ось тут пішли коментарі п'яте, це не узагальнювати, а дійсно слухати свого підопічного, бути відкритим та допомагати. Так, ще кажуть п'яте, що це пояснювати, активно слухати, і вважаю, що це найпотужніший інструмент. Ось так. Супер. Бачите, техніка активного слухання, вона теж дуже ефективна, але теж будьте обережні, щоб не зробити її занадто штучною, бо людина теж може відчути, що ви так по якійсь схемі йдете. Тому до неї додавати багато такого природнього відчуття, співпереживання, присутності. Так, тобто її так, знаєте, в таку емпатію, закутувати її в емпатію і ок, і чудово, як чудовий інструмент. Так, так, ще кажуть стосовно п'ятого, що це ми робимо для себе, це важливо пам'ятати. Ось, друзі, якщо у вас є зараз запитання загалом по всій лекції, то пані Наталі, будь ласка, можна написати їх в чатик або задати голосом, увімкнувши свій мікрофон, лише про це маякнувши в чатик плюсиком, або ще якось, щоб ми розуміли, щоб ніхто нікого не перебив, було все гарно і толерантно. Ось, але поки ви пишете, я хотіла би задати запитання стосовно конфліктів. Дивіться, але якщо сталася така проблема, що ви все-таки по скандалі зі своїм телефонним другом, як потім вийти з цієї ситуації? Ну, наприклад, як зробити перший крок, щоб примиритися до цього, і як загалом потім вернути минулий лад цих розмов? Угу. Ну, ми частково про це говорили, коли ми говорили про що теж вміння попросити пробачення і вміння пробачити – це ознака сильної людини. Так? Тобто це просто попросити пробачення і почати першим. Це ознака сили. Звісно, сила в нас зразу сильні м'язи не з'являються, там треба, бодай, півроку походити в зал. Так? Тобто вони поступово накачуються, не завжди нам вдасться зразу так зробити. Може, деколи непросто буде, але з часом ми навчимося. Тому згадати ще раз, почати першим, почати те, що для мене дуже важливе спілкування з вами, вміти визнати свою таку якусь неправильну поведінку, сказати, що я вважаю, що я міг це сказати по-іншому, я мав на увазі інше, але висловив це так, і, напевно, вас це могло образити. Тобто далі розмова, я думаю, закрутиться, так, але дійсно проозвучити також ці емоції, почуття, потреби свої, опонента, так, озвучити, таким бути медіатором на дорозі, так, тобто постаратися якось розрулити це і подякувати обов'язково за те, що ми тепер можемо спокійно з вами говорити, перепросити. Тобто, ну, спробувати як такий спосіб, так, але обов'язково це зробити, бо це і собі самому, так, відчуття провини, так, не тиснути в собі відчуття провини, а включити відповідальність. Відповідальність – це пальне, яке нас завжди рухає вперед. Провина – це пальне, яке спалює, і ми стоїмо на місці в цьому авто, буксуємо, і просто, або образа – це теж буксування, так? Відповідальність – так, що я можу з цим зробити? І ми рухаємося, так? І що я роблю? Я набираю і говорю, так? Перше слово, друге, третє. І це говорю. Ну, може це інколи зробити, якщо це зовсім важко, Єлизавета вам може якось допомогти, не знаю, але можливо, навіть до такого дійде, що ви будете мирити. Але, звісно, щоб це було дуже толерантно і з чуністю, і з повагою до людини. Дуже дякую. Ми раніше говорили на тему смерті, і тут, будь ласка, просто прокоментувати. Така ситуація склалася, що завтра річниця смерті дружини телефонного друга, і буде жива зустріч. І Ольга не знає, як правильно підтримати, чим можна допомогти в цій ситуації. А жива зустріч, тобто це не телефонна зустріч? Я так розумію, що так, якщо написано, що жива. Чи по скайпу буде? А людина хоче, щоб ви підтримували? Тут дуже теж важливий момент. Чи вона хоче, щоб ви підтримували, чи вона просто хоче, щоб ви з нею побули? І теж важливо, як людина переживає цю річницю. Якщо вона вже... Це теж на якому етапі переживання горя вона зараз перебуває, та? Бо їх є теж кілька тих етапів. І залежить, на якому вона зараз, наскільки давно померла дружина чи чоловік. Які саме причини були цієї смерті. Тобто тут теж радше питання до... Ну, ваша присутність – це просто почути, побути поруч, відчути, проговорити, дозволити згадати прекрасні спогади. І дуже важливо для нас це пам'ятати про те, що любов завжди більша за біль.
Любов завжди більша за горе, так? Є любов, є те, що було. Згадати якомога більше, що такого неймовірного подарувала вона у ваше життя, ця людина, так? Тобто, чому вона була? Вона була, бо смуток каже, її вже немає, а любов каже, вона була. І це різні речі, це вона була в вашому житті. І згадати це, пам'ятаєте, вони живуть цим, якщо ви розумієте, що людину це, якщо це дуже травмує ці спогади, тоді це писати Єлизаветі і підключати психотерапевта, бо якщо це якась гостра стадія, так, якась неприйняття і, чи інша стадія, так, то тоді треба підтримку обов'язково цій людині. Залежить дуже, тобто це дуже особисте запитання, тому так взагально, то відчуйте, який це стан, все залежить від давності цього, залежить в якому стані зараз людина психологічно. Якщо просто про це говорити і коли-небудь ви з цим стикнетеся, то пам'ятайте, що любов каже, вона була. Так? І згадуємо все цінне, що ця людина дала і внесла в життя людини. І дякуємо цій людині. У нас ще при реєстрації були запитання, і ось цікавого, яким чином реагувати на скарги? Або що робити, коли мій телефонний друг починає плакати? Коли починає плакати, теж розібратися, так? Тобто, насправді, плакати людина не може довго. Нам здається, що коли ми почнемо плакати, то ми там будемо плакати півдня або піввічності і не зупинимося. Сльози не можуть тривати довго, вони такі короткочасні. Сльози – це мило для душі, без сліз не буває веселки. Це щось, що дуже… Це теж про нас, це теж про наші емоції. Бути з цією людиною точно, не зупинити розмову на її сльозах. Тобто завершити її так, щоб вона вже… Щоб вже пройшло після сліз, так? Щоб було вже після сліз, коли вона починає плакати. Але теж сказати, що сльози – це нормально, і це нормально, коли ми це згадуємо. Це ми, це наші почуття, це так прекрасно, що ми можемо це плакати про це, так? Тобто говорити про це і постаратися все-таки вийти на позитив в кінці, все одно звернути до позитиву. Їм дуже потрібні позитивні враження, позитивні емоції, дуже-дуже потрібні. І ще з цікавого така ситуація. У дівчини, у Тетяни був випадок, коли вона при першій їх розмові з телефонним другом, співрозмовник не дуже хотів говорити, звернула за допомогою до координаторів, цю ситуацію вирішила. Тепер у Тані досі є страх перезвонити до цього друга. Що можете порадити Тетяні, щоб вона змогла перебороти цей свій страх та почати відновити це спілкування? А через що страх? Через те, що розказала? Перша розмова в них склалась не дуже, і співрозмовник не хотів говорити просто. Ось, і тепер у неї страх, що ця ситуація може повторитись, наскільки я розумію. Якщо я не права, Тетяна, можете мене підправити трішки. Дивіться, ну, по-перше, взагалі на майбутнє можна... Так, ви праві, бачу вже Таню, що Таня пише. Так, а мене чутно, бо щось... Ага, це презентація. Так. Дивіться, перше, взагалі, коли ви починаєте говорити, там, наприклад, вперше, так, ви можете сказати, розкажіть про те, що ви, не знаю, або може, що ви дуже хочете, щоб з вами налагодився, щоб ми з вами подружилися, так, чи спілкувалися, але навіть якщо цього не станеться, так, ми пробуємо ще раз, або такий момент, що як зараз це зробити, то просто зробити. Просто спробувати ще раз і сказати собі, що це ще одна спроба. Дитина, яка вчиться ходити і падає постійно, якби вона сказала, ні, ходити це не моє, вона би ніколи не ходила. Так? Тобто вона знов йде і знов падає. І так само ми, тобто ми можемо вчитися. Може бути просто, що дійсно цій людині підійде інший телефонний друг, і це не буде означати, що Таня не така, неправильна. Так? Це буде просто за іншим там, знаю, психотипом, темпераментом, характером. І підійде інший, але ви ж це спробуєте ще раз, так, і ви розкажете, що ви дуже раді, що так сталося, що, не знаю, що втрутилася Єлизавета, що допомогла, що є люди, які вміють підтримати, що тепер це їй простіше. Дуже теж з позитиву, постарайтеся себе похвалити за все, що ви тоді зробили правильно, так, я вірю, що щось було, тобто, принаймні, те, що ви стали тим другом, це вже було правильно, і що ви подзвонили і набрали, це теж було правильно, це було дуже мудро, любляче, сміливо, так? І зараз правильно, що ви хочете це зробити ще раз. І зараз нормально, що ви трохи хвилюєтеся за це, але не нормально, коли хвилювання буде брати над вами гору і керувати вами, бо ви володар своїх емоцій. Можливо, Єлизавети попросити про допомогу і якусь пораду, супервізію, ну, можливо, якісь такі
речі. Дуже дякую за відповідь на запитання. Друзі, а давайте ми поки що, я не бачу запитань в чатику, напишемо в чат одну єдину тезу, яку ви забираєте для цієї змістовної ситуації, цього ситуації, презентації, вибачте. І поки ви пишете про свою тезу, я хотіла б озвучити, яка мені дуже зрезонувала. Це була теза, що я просто волонтер, і я не винувата в усіх бідах, які трапляються в мого співрозмовника або співрозмовниця. Оце прям дуже резонує, тому що часто ми беремо на себе велику відповідальність і говоримо, типу, блін, у нас щось не вийшло, це в будь-якому випадку я винен або ще в такомусь, але це навантаження, воно дуже насідає нам на плечі і потім дуже тяжко з цим жити. Я ось бачу, що вже пишуть в чатику. Анастасія пише, я роблю все найкраще, що можу. Ліза відповідає, люди похилого віку не діти. Бути жирафиком з великим серцем, бачити всю ситуацію. Так. Ще, можливо, хтось Супер. Хоче поділитись тезою. Дуже, дуже цінно, що для мене було, що для вас це було цінним. Для мене це дуже цінно, що для вас саме ці фрази, бо вони справді базові такі, ну, одні з базових, одні з дуже важливих, які вже на них можемо творити свої там 10-100, пам'ятаю, інших, так? І, і вже з досвіду вибудовувати. Так. Життя триває, поки ми активні. Круто. Круто. І я би дуже хотіла, ну, якщо, звісно, є час, Лізо, цей останній слайд, там такі прикольні, дуже гарні цитати, може, хай би поставили циферку, яка їм відгукнеться, якщо в нас є час на це, звісно, бо я не знаю, як так, ми... Так, звичайно. ...часу, бо є такий, ну, я зібрала вам цитати, і ви можете писати також те, що просила Ліза, тобто, що вам відгукнулося, але також поставити номер, яка із цих фраз... дуже вам зараз торкає вас, так, подобається вам і якось вас, не знаю, заспокоює, дарує усмішку, таку просту життєву усмішку. Тут 9 цитат. Давайте їх прочитаємо швиденько кожен про себе та поставимо в чатику циферку. Чотири вже ставлять. Любов – це так. Коли хочеш з кимось постарі. Мені шосте дуже резонує. Шосте, нехай вчинки твої будуть такими, які б ти хотів пригадати на схилі літа. Це чудесно. Це теж одна моя улюблена. Третя, друга, шоста. Так, якщо тільки вміти ними користуватися, повна насолод, третя в нас. Друга, старість міцна завдяки основам, закладеним у молодості. Так, це правда. Тому закладаємо зараз основи, хтось писав, що нам це треба, так, нам це треба. Ми вже стільки всього навчилися, щоб наша вдячність не була вдячністю там далі культу молодості, злістю на культ молодості, а щоб ми були дійсно вдячними, що клас, так. Тобто ми, це нагорода, це старість, це дарунок насправді, треба ще дожити і постарітися, так. Ми старіємо, але це єдиний спосіб довго жити, от якраз про те, що я говорила, так. Так, восьме. Восьмо. Так, я бачу. Друзі, що ж, наш час підходить до завершення. Перш за все, я би хотіла подякувати всім, хто долучився. Ще раз повідомляю, що запис можна буде переглянути на нашій Facebook-сторінці та на сайті. І ми додатково вишлемо ще всім зареєстрованим лінк на пошту. Окремо хочу подякувати нашій неперевершеній спікерці пані Наталії та Caritas Україні. Ми дуже раді цьому партнерству. Насправді, ця презентація, вона дуже змістовна, дуже резонує і показує базові речі, які нам необхідні, навіть якщо ми вже маємо друзів, чи тільки збираємося завести якісь дружні зв'язки з нашими телефонними друзями. Ось, а всі, хто ще не є волонтерами проєкту мого проєкту «Мій телефонний друг», я запрошую долучатись та залучати своїх друзів до телефонного волонтерства. Я зараз в чатику залишу посилання на сайт, де можете переглянути, в принципі, всю інформацію актуальну по проєкту. І ще раз хотілося б нагадати, що у нас зараз ще 71 бенефіціар очікує свого телефонного друга. Якщо у вас виникають запитання, завжди можна звернутися до мене або до Telegram Боту. Посилання також зараз продублюю в чатик. Наші координатори чергують там з 12 до 21 години і будуть раді відповісти на всі ваші запитання. Тому якщо у вас зараз виникає питання, можете записати. А якщо ні, то буду дуже рада бачити вас в нашому телеграм-боті та в на інших активностях Української волонтерської служби. Дякую, Лізо, вам за організацію, модерацію, підтримку і всім учасникам за те, що
так активно долучалися до нашої розмови. Радості вам успіхів. Якісь теми не розкрили, то очевидно, що піднімайте самі, шукайте відповідей, питайте фахівців. Маєте такого прекрасного координатора, то я думаю, що Єлизавета вас точно до когось скерує, підтримає, сама порадить. Тому радості вам всім від розмов і від того, що ви робите, від волонтерства. Дуже дякую.